В Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна відкрили персональну виставку одеської художниці Марії Комарової «Розкрий таємницю каміння». Марія Комарова – художниця-аматор з Одеси, яка створила унікальну техніку розпису морського каміння. Її картини сповнені тепла і світла, не дивно, що їх можна зустріти в багатьох приватних колекціях світу. Каміння жінка вважає живим, тому що земля – це каміння. Своїми візерунками воно нагадує людям про те, що варто цінувати та берегти природу. Кожний камушок саме крошечний, ну, мельчайший, і має зображення. Очі много всевозможних рисунків. Ну, як можна прийти мимо цієї красоти? Розмальовувати акрилом камінчики незвичайної форми, знайдені на березі Чорного моря, Марія Комарова почала ще в 2009 році. Згодом жінка помітила, що розписане каміння складається в картини. Процес створення такої картини довгий і складний, може займати і тиждень, і місяць. Спочатку художниця вигадує історію, далі починає шукати камінчики потрібної форми. Кожна картина має свій сюжет. У 2010 році Марія створила свою авторську техніку кольоролітотерапія – зцілення душі та тіла розписаними камінцями. Вона вважає, що через свою творчість має донести до людей важливу думку про те, що природа – живий організм. Це оглянись вокруг чоловіка, посмотри себе під ноги, де ти буваєш, що ти бачиш, посмотри наверх. Життя, вона завжди прекрасна, і не потрібно унивати, не потрібно страдати, не потрібно находиться в каких-то своих тяжелых эмоциях. Просто улыбнись встречному, улыбнись дереву, улыбнись цветочку и поймешь, что жизнь действительно прекрасна. Відвідувачі виставки з цікавістю розглядали незвичайні роботи. Все-таки интересно, романтика, художество в камне, а здесь еще оказывается краски. В общем-то, впечатляет. Наталя Паламарчук, МСН Дайджест.